До слів, ну, її повторити зараз не можу. Ну як це так? Ну а чого я можу, а ви не можете? Ну скажіть, будь ласка. Ну, мабуть, не цим по закону. Ну Фещенко, ну блін, морською. Ну це неправильно. За цим пунктом правил якраз до нас причепитися. По-людськи не надо, ти на службі. Та яким пункт правил? Це закон України про поліцію. Це ваш закон, який ви повинні. Ви не можете виходити на службу, не знавши цього. Ви повинні служити в законному полі, розумієте? Дотримуйтесь законів України. Римо, дослівно, щоб було все чесно. Ой, Боже. Ви зараз будете в шокі просто з цього пункту, я вам чесно говорю. В такому шокі. І ви будете знати, і ви повинні будете признати, що ви його порушили. Ми признаємо, я не знаю. Признаєте? Не збираюсь, от хорошо, давайте, читайте. Робити якісь читайте. Незаконні та неправомірні дії. Я ще закон України про поліцію не розпечатав. А що тобі треба, я зараз скажу. 18-3, що таке? 18-3. Ну, та я знаю. Так от же шукають чоловік. А це чиє? Мені ж поліція. Чи ви ну так, це ж їхній наш інтерес. Їхній закон, так. Що я можу, що їм нельзя. Кепка є, значок є, все будуть. А саме головне подбігти, розумієш? Я об'ясняю, ви ж бачили, як я під'їхав. І я вас бачив. Приїхали мене і стали. Де я бачив вас. Ви не розумієте, що я їхав? Мені подзвонив телефон, я на секунду став. І я вам це об'яснив. Можна припаркуватися десь з правої сторони. Де з правої? Там, де ви припаркувались, порушуючи правила дорожнього руху. Шановний, там мені розрішається останавливатися тут, останавливатися на время, розумієте, на чуть-чуть. Да. Написано там так. Де це написано? 3.34 написано. Поважати і не написано? Порушувати прав і свобод людини. Основні обов'язки поліцейського. Стаття 18. А тепер дивимося 3. Понімаєте, ви дивиться, дивіться. 1, 2, 3. Бачите, з скобочками? А тепер шукаємо таку 3. От, ось 3. І тепер читаємо. До особи. О! Або в разі звернення особи до поліцейського. О! Поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити... На вимогу службове посвідчення. Я за вас казав, я за нього не казав, я говорю ви непосередньо, я у вас це ви три рази. Ви мене не спитали. Якщо ви, будь ласка, ви, я вам представлю. Ви прочитайте це ще раз, пункт. Та я вас питав, Підожди, Коля, подожди, написано там не так. Ви мене не так спитали, якщо сказав, представте, будь ласка. Фещенко, там не так написано. От це вже рішать. Та там не так написано. Я вибачаюсь, якщо я дійсно... Якщо ви мене я може вас не так зрозумів, я вибачаюсь. Може дійсно я вас неправильно зрозумів. Та при чому тут? Ну це машина, ми на ній не при. Ми приїхали на патрульній машині. Чи це машина? Чому у нього цієї машини? Що ви це розірвись пробиті? Фещенко, ну ви не праві. От ви навіть прочитали, все одно не поняли. Ні, при зверненні до громадян, або коли громадянин звертається до вас, ви повинні це зробити. Я вибачаюсь, дійсно. Я це не представився. Просто що я хотів розібратися, допомогти колегі. Може, дійсно поспішив і не представився при цьому. Я вибачаюсь, приношу свої вибачення. Та ні, нормально. Ми привикли вже до такого. Просто ну я коли вибачаюся. Це нормально, розумієте, коли люди там вказують якісь це недоліки. Не це нормально. Ні, ну це розумієте, нормально. В роботі не буває такого, ну, що хтось не помиляє. Я просто думав, що я представився. Може, я дійсно поспішив і щось не устали, горячці. Ні, ми просто працюємо вже. Більше 3 місяців. Ні. Просто то сьогодні вже другий день. Тільки ні одного заявлення ніде на роботу. Офіційно не оформлено, а? А що ви головою? Ви зверніться, будь ласка, в прес-службу, вам нададуть всю інформацію. Офіційно ви працюєте, не офіційно. Ви знаєте, ми офіційно робимо. Так, ви устроєн офіційно? Так, звичайно. Трудової книжки, все? Так, звичайно. Да фік тобі. Я знаю, тому і говорю. Значить, ви неправильно маєте недостатньо. Давайте ви надасте офіційну відповідь від МВС, що ми дійсно не працюємо, і в нас не буде питань. А ви прикращаєте і 185-ми, і 173-ми, ні, розумієте, ви з таким 175-ми. З таким зверхнім до нас відношенням, що я не знаю, начебто я вам щось тут таке зробив. Що я вам? Ви передивитесь на відео, як ви підійшли. І що ви там казали? Ну покажіть мені. І що казав оцей громадянин? Я до вас звернувся з якимсь неправомірним вимогами. Ви подивитесь. Надо вам візиточку ось держіть. А не треба візиточку, будь ласка. Руля, ну не те саме. Поначалу, зачем? Ну не потрібно, ми подивимось. Беріть візиточку. Це я рекламу роблю. Потім мені кажуть, а дивися, ти як мажор візитки роздаєш. Я говорю, ні, це реклама. Розумієте, тут коли ви, ну... Ви нас там, може, в якомусь що? Плані... Ні, нічого, я вам просто там... показую. Незрозумілому, я не знаю, претензії до нас. О, давайте, йдіть воно. Штрафуйте. Ви займаєтеся тим одним. Все, спасибо, до побачення. Да, вам вибачайте. Приємного вечора. Угу. Ну ми за машину можна все-таки остановимося і подивимося, як ви будете виїжджати? Ні, звичайно, конечно. Можемо змінятися, за нами прийде патрульна поліція. А куди ця машина дінеться?
Я не знаю, це попросилась людина, я не знаю, у нас знайома даної людини. Зачем ви так робите? Я не можу відповідати за кожного. Ну, Фещенко. Ми приїхали на патрульній машині. Я вам... 9-5-1. Фещенко, я вам дивіться, я не хочу вам нічого... Державний реєстраційний номер 2808. Слухай, от спасіба. А який патруль, номер патруля? 951. 951. А, я бачив. Я бачив вас в цьому. 2808. Ви були у патрулі в Еспресо, так? Фещенко, я бачив нас. Не було? Не давали ви інтерв'ю? Так, було. Було, я бачив. Я пам'ятаю просто фамілію. У мене колись бухгалтер була Фещенко. Так. Ну, так, звісно. Я вас запам'ятаю. Якщо у нас є ключі від даного транспортного засобу, від Nexi. Боже, тобто ви знаєте, чий це автомобіль, правильно? Вас не може бути. Або ви не переживайте. Подожди. Або ви незаконно заволоділи. Викрали ці ключі, да? Тобто або то. Правильно? Тобто ви знаєте, чий це автомобіль. Ну. Якщо у вас є ключі. Ну. Він припаркований з порушенням правил дорожнього руху. Угу. Ви це бачите? Ну. Протокольчик напишете? Добре, прийде водій. Давайте евакуатор, чому? А, евакуатор давайте, звісно. Він суцільно не заважає. А як не заважає? Ви що? Як він не заважає? Подивіться, як він не заважає? Він заважає. Він стоїть на центральному вході, дивіться. Ще... Давайте евакуатор. Знаку. Ну то не важливо. Він знаку, не важливо. Шановний автомобіль, коли він суттєво заважає руку, він суттєво заважає. Бачите, то люди їздять, евакуємо. Він нам суттєво заважає, давайте будемо його забирати. Де він вам суттєво заважає? Яка разниця? Він порушує правду. Велика разниця. Треба повинні бути підстави закони для того, щоб евакуювати даний транспорт. Там стекло побіте. А водія ми дочекаємося, ви не переживаєте. Там стекло побіте ще. А дайте мені ключики, щоб були в мене, я буду з вами чекати, водія. Так. Розумієте, що просто? Там, звісно. Тож нього матеріальні цінності, мабуть, за які відповідає на нас. А я буду біля вас стояти. А які там матеріальні цінності? Що ви за них відповідаєте? Ну ми ж не знаємо. Що там? Радіостанція лежить, балончик постає. Ні, там папка з документами. Це зброя, ціла автомобіль. Та їх, це машина, їх це машина. Це стекло розбите, з яким експлуатація запрещена. Головне? Чуєш? До нього дійсно учасників, так? Так. Отлично. Так воно. То що ви з нами будете патрулювати? Так, ми будемо ждати, поки. Все, перебрикуйте, будь ласка, згідно правил дорожнього руху. Конечно. Тому що ми виступаємо самі як порушники, тому що подаємо придати інших. Конечно, перепаркую, а як же? Ну, ставайте туди, так. Будемо патрулювати. Ну, бажайте мені щасливого пути. Так, побажайте. Щасливого пути вам. Угу, на все добре, так. Чую, до побачення. Що ви занесли мої дані в електронних, там, якісь, так? Я вам казав.